Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. 25 учителів із 9 областей України взяли участь у німецькому проєкті «Молодь дебатує» у Тернополі. Педагоги вчили, як впроваджувати та використовувати на уроках метод дебатів. Відбулося навчання в тернопільській школі номер 24. З Тернополя долучилися педагоги 24-ї і 28-ї шкіл. Повідомила керівник проєкту «Молодь дебатує» Ольга Пішель. Більше у сюжеті. Це тренер проєкту «Молодь дебатує» з Німеччини Яна Григанська. Навчає педагогів, як проводити дебати. У мене в руках карточки, і на карточках написано, яка роль у кожного. І зазвичай перед дебатами, тобто тема дається заздалегідь, а за 30 хвилин до дебатів вони витягують свою роль, дебатанти. І є двоє людей, які за тему, і двоє людей, які проти. Актуальна тема, наприклад, чи варто заборонити мобільні телефони у школі. Ті дві людини, які за, вони відстоюють цю тему заборону мобільних телефонів. Ті, які проти, вони відстоюють свою позицію. І ціль дебатів не переконати іншу сторону, а ціль дебатів – розкрити тему з обох сторін. Дебати розпочинаються, триватимуть вони 24 хвилини. За часом дебатів стежить педагог гімназії міста Каховка Херсонської області Сергій Аркуша. У кожного дебатанта по 2 хвилини, щоб висловити думку. У групі «Про», які за те, щоб заборонити використання школярами мобільних телефонів на уроках, вчитель тернопільської школи номер 28 Богдан Баран. Коли одній з британських шкіл в класі для дівчаток заборонили використовувати мобільні телефони під час уроку, на наступний місяць рівень навчання, умінь, знань і навичок цих дівчат, цих учнів збільшився на 6%. У групі «Контра», учасники якої проти заборони використання учнями мобільних телефонів на уроках, вчителька Каховської гімназії Наталя Пашковська. Треба вчити дітей працювати з засобами мобільного зв'язку обов'язково, тому що інформаційні оці інноваційні компетенції, вони на сьогоднішній день, це мобільність, динамізм, вони сьогодні, це перші вимоги, які висувають роботодавці у своїй кадровій політиці. Це судді дебатів. Серед них – вчитель школи міста Ніжин Чернігівської області Оксана Яруш. Вони великі молодці, але сьогодні вони отримали 4 бали на п'ятірку, а так на максимально. Чому? Тому що на початку самих дебатів відбулася в них ось така дисбаланс, можна будемо говорити, тому що перший дебатуючий, який виступав про один, він, на жаль, не вказав на головний аспект всіх дебатів, це міра взагалі дебатів, яка повинна бути окреслена. Якщо дебати повноцінно використовувати, певно, мені здається, потрібна якась програма або ж структура випрацьована. А якщо елемент дебатів використати на уроці, то це цілком можливо. Проєкт «Молодь дебатує» триває у Тернополі 2 дні, каже його керівник Ольга Пішель. Для нас це теж такий внесок в розвиття політичної культури в Україні. А це дуже-дуже важливо, тому що ми зараз у цьому році бачили різноманітніші дебати на різних рівнях. І, по-перше, що треба казати, що рівень політичної культури треба виховувати зі школи. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Тернополі навчалися дебатувати вчителі із Львівської, Полтавської, Тернопільської, Одеської, Хмельницької, Вінницької, Житомирської, Чернігівської та Херсонської областей. Загалом в Україні участь у проєкті взяли 56 педагогів із 16 областей України. Проєкт фінансує Міністерство закордонних справ Німеччини, каже Ольга Пішель. Сьогодні о 10-й ранку волонтери проєкту «Доступний.UA» продовжать перевіряти у Тернополі заклади громадського харчування, поштові відділення і банки. Під час перевірки працюватиме 4 групи, у кожній з них по 2 осіб. Це третій день перевірки в межах проєкту. У попередні 2 дні у центральній частині міста волонтери тестували державні установи, громадські заклади, пішохідні переходи та пандуси, повідомив засновник проєкту Дмитро Щебетюк. Експерти «Доступний.UA» перевіряють, чи зможе людина
людина з інвалідністю потрапити до закладу без сторонньої допомоги, чи зручні пандуси, чи достатня ширина дверей, які перешкоди всередині, та як можна з ними впоратися. Волонтери вже перевірили вулиці Хмельницького, Коперника, Франка, Качали та територію залізничного вокзалу. Розповів засновник проєкту Дмитро Щебетюк. За два дні в Тернополі перевірили близько 100 об'єктів. Волонтери вже побували в Івано-Франківську, у Тернополі перевірятимуть до 24 серпня. Такі ж перевірки вони планують провести у Миколаєві, Херсоні, Чернігові, Сумах, Полтаві, Черкасах, Вінниці та Кам'янці-Подільському. Проєкт здійснюють за підтримки Фонду прав людини Посольства Королівства Нідерландів в Україні, повідомила координаторка проєкту Тетяна Шаповалова. І сьогодні у Тернополі відбудеться перший турнір «Кубок сонця» з міні-футболу. Участь у змаганнях візьмуть 6 збірних команд – музикантів, ведучих, акторів, режисерів, повідомив співорганізатор турніру Андрій Підлужний. За його словами, турнір розпочнеться о 16-й на футбольному майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер 11. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8-й годині.